Через те, що нема опалення, в ванні пішла пліснява по стінці. Жителька Миколаєва Вікторія показує свою квартиру в будинку за адресою проспект Центральний, 21. Каже, досі відсутнє теплопостачання. В квартирі дуже холодно. Обігріваємось, як можемо, підігріваємо теплу воду на газу, носимо в кімнату, щоб було тепло. Діти захворіли, я захворіла, син. Вдягнені ходимо, так, одягаємось тепло, теплі носки, теплі костюми. Скаржиться на відсутність тепла і її сусідка Галина. Замерзаємо, спимо в одежді, гріємося от такими бутилками, наливаємо гарячу воду і просто сидимо з бутилками. Аналогічна ситуація і в сусідньому будинку за адресою шосейна 58, говорить його мешканка Любов. Було багато звернень наших жильців до ТЕЦ. Ніхто не лається, але ніхто нічого не обіцяє. Проблема в тому, що теплоносій не подавався зовсім. У нас є проблема з якоюсь задвіжкою. Багато пенсіонерів живе у нас, дуже багато. Дітей, люди поверталися з-за кордону, з міст ВПО. 11-13 градусів. Тобто потужність будинку не така, що всі включили кондиціонери або якісь обігрівачі, тому що рухнуть у нас і ще й погорять провода. В прес-службі Миколаївської теплоелектроцентралі кореспондентам Суспільного повідомили, над проблемою працюють, втім коментувати відмовились. Ми надіслали інформаційний запит, щоб дізнатись про масштаби проблеми та чому теплопостачання не було подане до всіх будинків одразу. Водночас 22 листопада міський голова Олександр Сінкевич назвав у себе в телеграм-каналі будинки, які залишаються без теплопостачання, попросивши містян в разі відсутності їхньої адреси написати її в коментарях. Адреси шосейна 58 в цьому списку не було, каже Любов. Заступник міського голови Віталій Луков повідомив, без тепла залишаються приблизно 130 будинків, з них 83 через пориви мереж ТЕЦ, що пов'язано з їх зношеністю. Держава не може з цим справитись. Це, такі речі потрібно передавати в комунальну власність. І десь 50 будинків – це там, де управляючі компанії не підготували будинки до зими. Це, як правило, приватні управляючі компанії або ОСББ. Десь повітря, десь пориви внутрішньобудинкові. Прогнози – це дуже така невдячна річ, тому що, наприклад, ми зараз кажемо, протягом 2-3 днів все зроблять. Ну, зроблять на всіх, крім 2-3 будинків, і в них буде, це вже для цих людей це вже буде неправда. Нагадаємо, згідно рішення виконавчого комітету міської ради, в Миколаєві опалювальний сезон стартував 14 листопада. Тоді було оголошено, що протягом 10 днів тепло буде запущено споживачам усіх форм власності. Назарій Рубаняк, Суспільне, новини, Миколаїв.